Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Шановні, ми з вами продовжуємо говорити про підготовку цивільних людей до війни. Нагадаю, що минулого разу ми про це говорили з Петром Скибою. А Петро Скиба, нагадаю, полковник Збройних сил, екс-командир 63-ї механізованої бригади. Всі, хто мають бажання і не чули цей ефір, ви можете звернутися до Ютубу, знайти його і послухати. А чому це важливо? Ну, все ж зрозуміло. Росія продовжує вести проти України війну, не зупиняється, її треба зупинити. Президент України Зеленський повідомив, що росіяни збираються мобілізувати ще 300 тисяч штиків. Тобто градус війни підвищується. Ну, просто треба бути свідомими цього. Тож цивільні люди мають бути підготовленими до війни, яку не ми з вами розпочинали, так? І не ми з вами придумали, нам її нав'язали, нав'язала Росія. До нас з війною прийшло те, що називає себе Російською Федерацією. Підготовка цивільних людей поліпшить, я вважаю, і хід мобілізації. А коли у війська будуть приходити люди, які вже мають запас, бодай, базових знань і навичок. І отже, сьогодні з нами в студії Дмитро Гайдиш, відповідальний за організацію навчального процесу Українського легіону. Дмитре, вітаю. Добрий вечір всім. І Андрій Наконечний, відповідальний за викладання теоретичної частини планування і проведення навчань Українського легіону. Андрію, мої вітання. Добрий вечір. Ну, почнемо з головного. Що дає Український легіон зараз людям, які хочуть отримати базову військову підготовку? Ну, ви так перезирнулися між собою, так хто перший? Ну, я почну перший. Справа в тім, що ми даємо те, що в нас запитують наші побратими, які воюють. Перше, що вони запитують, це базові індивідуальні навички поводження зі зброєю. Це база. Тобто, щоб ми зброю могли правильно нею користуватися, в першу чергу, безпека. Тому що так чи інакше, безпека у нас, за нашими спостереженнями, у військах, трошки не сильно, щоб безпечно. Да? І це і командування знає, тому є багато певних обмежень в поводженні зі зброєю. Ну і основні правила. Ну, а також треба знати, як функціонує автомат, щоб його розібрати і почистити. Тому що як хтось думає, що автомат Калашникова може працювати в різних умовах, то далеко це не так. Це один з міфів. І вона, як люба зброя, потребує уходу, чищення постійного. Як кажуть, автомат Калашникова треба чистити на один раз більше, ніж М4 карабін. Даємо це, але я вгадаю, що із базових таких індивідуальних навичок, що ми даємо трошки більше, ніж просто початкове знання, як для раніше КМБ було. Знаєте? Курс молодого бійця. Так, курс молодого бійця. Ми даємо більше з надією на те, і наша надія в багатьох випадках спрацьовує, що людина буде готова очолити відділення щонайменше. А максимум це, звісно, взвод. Ну, принаймні, у нас є випадки, коли люди, які потрапляли до учебки, це той 40-денний курс, що зараз проходить майбутні, так сказати, вояки після мобілізації, одразу ставали за заступниками командира відділення. Це вже про щось говорить. Тому що базовий рівень знань досить був нормальний для того, щоб виконувати обов'язки заступника. А також, я вважаю, це наше ноу-хау. Ми все ж таки трошки, як то кажуть, західно орієнтовані. І ми намагаємося розповісти, що люди мають формувати, і цим, до речі, сильні українці, горизонтальні зв'язки, в першу чергу, не тільки вертикальні, що дозволяє виконувати групові завдання. Бо, власне, злагодження – це та слабка ланка в підготовці всіх підрозділів, яка дається в знаки. Бо, як кажуть англійські інструктори, ми вам даємо індивідуальні навички, а злагодження проходить у військах. А в військах кажуть, а давайте воювати. Вже немає часу. Вже не до тобто злагодження вже в бою відбувається. Ну так, і навіть під час курсу, як його називають, там скорочення інше, я не запам'ятав, на жаль. Під час цього КМБ, ну ви злагодитеся в тому колективі, в якому ви знаходитеся. Але ж ви не підете з цим колективом, цілим підрозділом у війська. Вам треба заново це робити. Дмитре, а щодо інструкторів, так? Хто ті люди, які навчають основам? Тому що, от, в принципі, те, що я почув від Андрія, це не лише там курс молодого бійця,
А це, в принципі, те, що раніше навіть там старшокласники отримували як певну базу, там поводження із зброєю, перші постріли, там, скажімо, злагодженість в складі певного відділення. Хто цим процесом займається, хто навчає? Андрій згадав про британців, так, Андрію? Так, згадав. Тому що ми збираємо взагалі відгуки від різних типів навчань, що там, які проблеми, які питання і на що роблять ставку. Хто вони, інструктори Українського легіону? Ну, в першу чергу, це члени самої організації громадської Українського легіону, які зараз або вже були в бою, були на фронті, і які вже там звільнилися там по різних причинах, вони також в нас викладають і є інструкторами там з базових навичок, там поводження зі зброєю або інших. Також у нас є сертифіковані інструктора, наприклад, з ТАКМЕДу, вони мають посвідчення там військової сертифікати. Ми насправді не сильно заточуємося на сертифікати, а сертифіковані ТАКМЕД у нас є, да, які постійно проводять. Які викладають по методиці TCC. Ось. І, в принципі, наш базовий курс піхотинця, ось він триває місяць, це орієнтовно, має 8 практичних занять, це люди, це звичайні менеджери, офісні, там водії, айтішники, підприємці. Вони по вихідним приходять займатися в польових умовах. Вони в будні приходять на теоретичну частину. Там два рази в тиждень зараз у нас йде теоретична частина, такі, ну, лекції там по 2 години. І в вихідних, це субота, неділя, десь орієнтовно 8 годин, вони займаються в польових умовах. І вони там навчають, то, що Андрій розказав, поводження зі зброєю, там легка стройова підготовка для того, щоб командир, ми завжди також назначаємо командирів з цих же курсантів, вони постійно змінюються, вони навчаються бути командирами. Ну і таким чином ми не просто готуємо бійця, звичайно, з мінімальним навичком, а трошки більше. Да. Також у нас є бонусна лекція з кропиви, де ми розказуємо, як застосовується кропива, як нею користуватися, щоб люди, які мають до цього хист, могли з цим розбиратися. Бо там з кропиви можна сісти і дуже довго колупатися. Кропива, шановні, це програма ситуативної обізнаності на полі бою. Так. Такий елемент мережевої війни, так? Так. Ну, а також переміщення. Ми вчимо переміщенню правильному, в строю, з контролем секторів. А з останніми новинами ми зараз концентруємося на тому, щоб переміщення розділялося в залежності від ситуації і активності в півдронів. Бо зараз переміщення у групі – це практично нереальна штука. Навіть уже на підходах до передової. Ну, і так само і вносимо корективи в підготовку по ТАКМЕДу. У нас ТАКМЕД, я вважаю, один із найпотужніших, тим більше, що можна сказати, що це не тільки корисна річ на фронті, але взагалі в житті корисна. Накласти турнікет, спинити кров. Так, тобто піхотинець, перше, що повинен вміти, це як мінімум викопати нормальний, швидко окоп і заховатись, як кажуть, військовий у ямку. Це теж відпрацьовуєте? Звичайно. Так. І обов'язково, як мінімальні навички, це накладання турнікету самостійно, тобто самодопомога. Це в першу чергу, потім вже допомагати іншим. Але в нас, наприклад, на цьому початковому вишколі місячному, ТАКМЕД йде 2,5 майже дні, вони відпрацьовують там не тільки накладання турнікету, а й інші там, як такі навички, як зупинка кровотечі, накладання там перев'язок, бандажі, це все в практичному. Тобто, з різноманітними пораненнями. Це є і плюс евакуація. Евакуацію також відпрацьовують. З імітацією бою, з гранатами, як положено. Нас нещодавно був Ігор Луценко, він оголосив набір у свій підрозділ. Ну, підрозділ займається аеророзвідкою і всім, що пов'язано з використанням БПЛА. Ось, і він говорить, що люди, які прийдуть в підрозділ, вони будуть служити відповідно до своєї кваліфікації, набутої кваліфікації. Так? Тобто це означає, що вони не будуть виконувати там які функції, на які вони
не вчились, так? Ну, я це можу... всі на це надіються. Все на це надіються. Так воно буде. Але по-чесному кажуть, гарантія від 70 до 90%. Слухайте, що так і буде. 70 – це вже високий відсоток. Да, тому ми, у нас працюють також вербувальники, які дають періодично об'яви. Ось, будь ласка, останнім часом ми розповсюджували Вікторія Дронс посилання, щоб ті, хто мають цікавість, могли цим зайнятися. У нас людина вже попалили купу кацапів, і Бутусов показував, нереальний чувак. А виявляється, він так сказав, я дивлюся, знайоме обличчя, а він, виявляється, у мене займався, от нас з Дімою. Український легіон згадав. Так що... Так дронщиків ви теж навчаєте? Ми не навчаємо, ми розказуємо, як їх можна застосувати. Ні, ми, да, тут ми вивчаємо більше боротьбу, як зараз боротися з дронами, РЕП, РР, як працює. Тобто це йде більше теоретична частина. Ну і тема, як їх застосовують. Ми рекомендуємо просто наших колег там, з інших навчальних центрів, які там викладають ті ж Вікторі Дронс, вони навчають і цивільних, і військових. І, там в них є проект народний в ПІВІ, вони розказують, як збирати дрони. Ну, наші випускники як самостійно, так ми їх і рекомендуємо конкретним людям, які дають запити. Ну, оскільки вони мають базу, то вони концентруються саме на вивчанні дронів. От за вашою практикою та за вашим досвідом, люди, які потім потрапляють у військо, так, а вони використовують ті, працюють за фахом, за військовим фахом, який вони отримали. Чи їм кажуть, так, забудьте все, що вам розповідали, тут зовсім інше життя. І буде все так, як от за відповідної потреби на полі бою. Ну, скоріш, от якщо я першим можу відповісти, скоріш за все, не так, як на виробництві після інституту. Там ти щось знаєш, будеш цим займатися. Ось так. Нема часу не розбиратися, доведеш або не доведеш, повернешся туди, звідки тебе взяв. Я просто от про мотивацію людей, та, які нас зараз слухають, і вони захочуть піти на... Зараз, ну, зараз, так. Так, є такі, скажімо так, сигнали, що більше бережуть тих спеціалістів, бо знають, що вони чогось варті, і що треба час на підготовку. Ну, тобто, якщо ти ініціативний, ти щось вивчаєш, думаєш, то тебе помічають, тебе можуть відвести, так. Так. Кудись нас відправити на конкретні навчання, і тоді ти будеш приблизно, якщо це навчальний центр тебе на цьому етапі, коли ти в навчальному центрі, може тебе відправити, ну, не в твою частину, яку ти домовлявся. Тобто, головне правило працює, це такі інсайди, може ні, не знаю. Тобто, якщо ти хочеш кудись мобілізуватися по контракту, треба, щоб тебе ця частина або співробітник цієї частини, відношення, само собою, ну і за руку тебе всі етапи проводила. Тоді ти десь процентів 90, що ти попадеш, прямо до них. Якщо там просто ти попав в ТЦК і їм зараз треба набрати по спискам ось сюди, то ось туди, скоріш за все, ти попадеш, якщо тобі ніхто не буде допомагати з частини. Тому треба завжди контактувати, мати діалог з цією частиною, куди ти хочеш попасти. І... Ну, але ж треба мати відповідну кваліфікацію. Треба, вони на це зважають. Якщо у вас до того були курси, вам, звісно, набагато легше потрапити туди, куди ви хочете. Да, тобто, якщо ви навчились літати зараз на дроні, дуже актуально, на симуляції, там, вони можуть вас десь поставити. Якщо ви просто там знаєте щось інше, гарний, може, сержант. Ну, потрібні тактичні медики, наприклад. Мінометники, артилеристи. Мінометники, артилеристи. У нас є напрямок також по артилерії. Ми теж там робота базу, з бусоллю. Да, основні навики роботи артилеристи. У нас є такий курс, теж навчаємо, показуємо. Тобто людина наче цивільна, але коли вона вже приходить, вона вже знає, як прицілити, як налаштувати, там, навіть міномет. І це вже хоч якась спеціальність, яку можна десь не в самій ямці сидіти, а трошки далі. А це така теоретично-практична підготовка? Чи постріляти з міномета теж є можливість? На жаль, немає можливості поки що. Ні, якщо є поліони... нас якісь воєнні, які хочуть отримати можливість мобілізувати спеціалістів, дати нам постріляти при цьому, ми, звісно, залюбки були. Ви про лінію фронту говорите? Чи в навчальних частинах? Ну, я думаю, навчальний центр. Навчальні полігони, так. Але так. Ви знаєте, що зараз не вистачає снарядів. Не вистачає, звісно. Все йде на фронт, надіятися, що на навчання будуть снаряди теж мало. Ви про автомат Калашнікова згадали. Я подумав, може, і там арочку ви навчите, навчаєте людей тримати в руках. Але окрім тримати, стріляти є можливість? Ну, ми просто домовляємося. Спочатку всі проходять перший курс, тому
зброю ми надаємо тільки на холостіння, та значить холостий постріл, прицілювання постріл. Насправді це напрацьовує мінімальну м'язову пам'ять і трошки там спинка болить, яка в офісі не застосовується. А потім після організуємо, їдемо на стрільби, і там ідуть і арку, і АКМ, і там ще додатково з інструктором проходимося по кожному індивідуально, і там стріляємо. До речі, що цікаве спостереження, дівчата стріляють дуже добре. А виявляється, ну ми думаємо, чому так, тому що вони не так фіксують зброю, не так напрягаються, як чоловіки. Ось така статистика. І тому там, до прикладу, з 10 пострілів 8-9 попадань одразу. Напружуватись не завжди добре, так? Ну так, якщо ви сильно перенапружуєте м'язи, то у вас можуть бути не вилучені пострілі. Арка працює гарно. Ну, я вам скажу ще до теми дівчат, жіночого роду. Дуже багато на курс приходить саме дівчат. Деякі набори навіть так конкретно 50 на 50. 50 там чоловіків і 50 дівчат. І вони відмінно працюють, і, до речі, стараються. І зустрічаються, на мій погляд, досить сильні командири. Так. Да. Ну, до прикладу, ті, хто командують айтішниками, то взагалі ідеалі. А чому саме айтішники? Ну, тому що чоловічий колектив, вони кодують, і щоб вони не розслаблялися, треба нормального вольового керівника. Це я розумію, треба знати коди. Ну, треба знати менеджмент. Слухайте, а ну це щодо такої мотивації людей, які розуміють, що ця війна скоро не закінчиться, так, і що цілком імовірно вони будуть у війську, і бажано бути при цьому кваліфікованим військовим, так? А щодо цивільних? А яка мотивація у цивільних? Я чув статистику про те, що під час війни, там на полі бою, та, чи поруч із полем бою, найбільше страждає саме цивільне населення. От як це не парадоксально звучить, не ті, хто беруть участь в бойових діях, а саме цивільне населення. Ну, тому що воно не підготовлено, у нього немає засобів захисту, воно достатньо статичне. Там, ну, люди в своїх будинках, вони, як правило, не переміщаються, так як це військові маневрують, до прикладу, так? А щодо людей, які розуміють, що все, от вони живуть в зоні війни, нас часто порівнюють з такою країною, як Ізраїль, просто треба бути готовими до всього, що може відбуватися. Що ви даєте таким людям? Насправді, я б не порівнював Україну з Ізраїлем. Це вже, скоріше, і в усіх випадках. І масштаб не той, і населення не те, і кількість, і території, і все. Я хотів би сказати, що статистика ніяк не зміниться, тому що завжди цивільне населення буде страждати. Тому що від бомби ви можете захиститися тільки під землею. Це з одного боку. Але є жорстка статистика, що найбільша кількість втрат, як серед військових, так і серед цивільних, це крововтрат. Тому проходження такмета, вміння зупинити критичні крововтрати, це все гарантує меншу смертність, меншу втрату кінцівок навіть. От, сказав би так. Я би хотів ще додати, що в принципі наші вишколи, наша громадська організація, вона з 2014 року займалася вишколами цивільного населення. Тобто ми, в принципі, військових вже так додатково не приходять, тому що вони знають, що тут гарна база, можуть навчити. Але ми військових безкоштовно навчаємо. Ну, чекайте, тут цікавий факт, що і військові до вас приходять. Військові, ну, от, да. У нас навіть останні там 23-й і 24-й рік, військові, які служать, вони приходять до нас навчитися базовим навичкам, тому що не хочеться нікого ображати, але інколи навчальні центри не дають повністю тої інформації, яку треба навчатись. Тому ви так м'яко висловилися, м'яко я так підозрюю. Так, тому я, в принципі, всіх запрошую там на будь-які якісні прочитати відгуки, курси, пройти вишколу, тобто поводження зі зброєю, як мінімум, треба знати. Особливо так ми. Тому що friendly fire, це так би дуже легко. Знаєте, найвлучніший вогонь – це вогонь по своїх. Так, базовий. Ну і жарти у вас, слухайте. Так, такі, чисто армійські. Базовий так ми, тобто, ну, це як поводитися навіть з людиною, якщо ось, ну, звичайно, це різні ситуації, там аварія або там техногенна катастрофа, але розумієте, як зупинити кровотечу, з яких підручних матеріалів можна її зупинити, теж на наших курсах або і на інших, там їх зараз багато є, потрібно навчатися, потрібно думати, якщо обстріл,
куди тікати, куди бігти, як ховатися. Це теж, ну, це такі зараз у нас базові навики, які без яких, ну, в нашій країні, в якій війна взагалі невідомо, коли закінчиться, коли закінчаться обстріли, і коли там Росія зупиниться, коли визнає, що вона програла, на якому, на якій межі, де кордон вона собі намалює. Ну, поки ж ми їх не зупинимо масштабно, то поки буде тривати війна. І тоді нам треба, і нам, і нашим дітям, вміти копати окоп, накладати турнікет, ховатися від обстрілів, розуміти, поводитися зі зброєю, тому що зброї буде дуже багато навіть після закінчення війни. І це такий, слухайте, це такий синтез минулого з майбутнім, правда? Тобто, з одного боку вміти копати правильно окоп, з іншого боку користуватися дроном, а в, якого, в програму якого вже закладено елементи штучного інтелекту, і він може діяти теж в складі свого підрозділу Рою. Є, здається, починаються програми, де там школярів починають вивчати, навчати керування дронів на симулятори. Це я думаю, що це страшно звучить, але це, по-перше, колись був спорт, але воно, ці навики, вони можуть пригодитися. Тому, та навіть грав Counter-Strike. Тому ці всі навики того ж пілотування, вони зайвими не будуть. Але ну, ми не хотіли, як ви казали на початку, нас змусили вивчати військову справу з 2014 року. Якщо порахувати зараз 10 років, тим, хто тоді, кому було дітям 10 років, да, зараз уже 20. Так, покоління виросте. Їм ще трошечки, і вони там, за 5 років їм прийдеться вже по закону мобілізації йти, їх призвуть. Тому вивчати зараз військову справу, ну це якби базовий рівень кожного українця має бути. Орієнтування на місцевості. Так, наскільки це питання актуальне чи не актуальне навіть для військових? Я вже не кажу про цивільних. Дуже актуально. Актуально. Ну, от, до прикладу, наші, які воюють на Бахмутському напрямку, в них 1.5 кілометри під обстрілами переміщення, коли в них тут ротації. І ці 1.5 кілометри вони можуть тільки або пізно ввечері, або взагалі вночі. І то під тепловізійними дронами. І випадки, коли губилися люди, були. Посадка, ліс там невеличкий, да, каже, вони кажуть, не знаю, 250 метрів йти? Посадка, і вони не знали, чи вона замінована, чи ні. Ну, один загубився, там побулкав всю ніч, і вони так дізналися, що вона не замінована. Розумієте, от вам результат поганого. Ці тренінги проводять. У нас є і теоретична лекція, тобто навчаємося в класі по картам, і потім практично ми виходимо і по азиму там. По азиму, там, з компасом. З компасом все поправимо. Починаючи з паперової, я розумію, планшети, програми, так. Це все зрозуміло. Починаючи з паперової карти. З паперової. Так, планшети ми взагалі намагаємося, це кропива, це для там, ну це спеціально, це показує там, хто працює, ось як вона працює. І що вона працювати? Щоб люди були знайомі. А ви навіть не оціните важливість цієї кропови, поки не помучаєте з мапами з паперовими, поки самі не прокладете маршрут. Треба володіти базовим рівнем. Так, але ви як... Можуть, вибачте, можуть розрядитись акумулятори, та? Може планшет вийти з ладу. Це ж не означає кінець життя. Базовому піхотинцю треба вміти все вручну робити, не гаджети, вони 3 дні, якщо ти на передову виходиш, там в середньому 3-5 днів на вихід, ну, можуть сісти батарейки. Тобі це орієнтування треба розуміти. Ну, друзі, завершуємо. А що от люди, які зацікавились, як вас шукати в інтернеті? Скільки це коштує для цивільних? Ви сказали, що для військових це безкоштовно. Так. Для тих, хто підписав контракт, військові це безкоштовно. Так, хто планує, ну, хто підписав контракт, то планує мобілізуватися безкоштовно. Ті, хто вже служать безкоштовно. Нас можна знайти в інтернеті, в Гуглі, Український легіон, громадська організація, там нас в соціальних мережах можна знайти. Там кілька різних нас курсів. Заповняють анкету, і ми тоді вже там кажемо, кому яка буде варта. Це схоже на там школу виживання для країни, яка у війні. Ні, це більше схоже на курс піхотинця. Курс піхотинця, так. Дмитро Гайдуш, відповідальний за організацію навчального процесу Українського легіону, і Андрій Наконечний, відповідальний за викладання теоретичної частини, планування і проведення навчань Українського легіону. Мені подобається, що є люди, які є відповідальними. Дякую. І вам дякую за запрошення. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.